Тай мати благословить, тай мати благословить, ой нежноїднинойки, ой нежноїднинойки, ой нежноїднинойки, щасливої годинойки, з Богом, дітинко, з Богом, з Богом, дітинко, з Богом, з Божими ангелами, з Божими ангелами, з Божими ангелами, з близькими сусідами. Лається до вінчення, вийшли на убору, колись казали, а тепер на подвір'я. Вийшли, ну і бралося з родини якогось хлопчика, малого такого, щоб міг обсіяти три рази кругом пшеницю, там конфети чи жито, хто що мав, копійки, і конфети, то обсівали молодих. Як йшли до вінчення, то співали: «Сійте пшеницю, сійте, сійте пшеницю, сійте, лижі не редіте, сійте пшениці много, сійте пшениці много, ми роду велико, ми роду велико, ми роду велико, і села не є дно. Сійте пшеницю, сійте, сійте пшеницю, сійте, по горі, по долині, по горі, по долині, по горі, по долині, по всій нашій родині. Хутко, матінко, хутко, хутко, матінко, хутко, не тримай же нас тутки, без мися не вбавили, без мися не вбавили, службойку не втратили. А мати повідає, а мати повідає, попа дома нема, ой нема попа дома, ой нема попа дома, поїхав до Львова ключик купувати. Ключик купувати, церковцю відкривати.